одна машина добре, а дві – розкіш. Вас вітає «Автодруг». Починаємо традиційно з новин, тож поїхали! Питанням зробити інтелектуальну дорожню розмітку з підсвічуванням задалися представники голландських компаній. Дослідна експлуатація стартує у 2013-му. Голландські інженери займаються розробкою спеціальної люмінесцентної фарби для дорожньої розмітки, яка спочатку буде накопичувати енергію сонячних променів у світлий час доби, щоб потім світитися протягом наступних 10 годин. Це зробить рух вночі більш безпечним і не настільки напруженим для водіїв. Така ідея не нова, однак розробники збираються надати своєму продукту цікавіші властивості. Наприклад, фарба для дорожньої розмітки може мати багатошарову структуру і видавати світіння різних кольорів. Зокрема, в залежності від температури повітря, лінії розмітки зможуть змінювати забарвлення, попереджаючи водіїв про потенційну небезпеку, наприклад, ожеледицю. Щоб ще більше оптимізувати процес, інженери працюють над інтерактивною системою, що складається зі спеціальних аеродинамічних індикаторів. При цьому дорожнє освітлення буде організовано відповідно динамічному принципу, при якому розташовані попереду ділянки спалахують тільки при наближенні до них автомобіля. Таке рішення може стати актуальним для слабозавантажених трафіком напрямів другорядних доріг. Ще однією системою, призначеною в першу чергу для розвинених європейських країн, можуть стати спеціальні зарядні смуги для електрокарів. Попередньо це будуть ділянки доріг із індуктивною сіткою під шаром асфальту. Проїжджаючи по них, електромобілі зможуть безконтактним способом поповнити заряд батарей на борту, збільшуючи тим самим свою автономність. Усі три системи розробники збираються запустити в тестовому режимі на деяких дорогах у Голландії вже всередині 2013 року. Головною ж метою для себе вони вважають поставити інтелектуальну дорожню розмітку на всі дороги Євросоюзу. Виставка військової техніки та автомобілів відбулася на Майдані Незалежності в Києві. Вона була приурочена 68-й річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників. На огляд публіки представили військові автомобілі Великої Вітчизняної. Це і дві штабних машини ГАЗ-67Б і знаменита полуторка ГАЗ-АА. Серед вантажівок також відзначимо цілих три екземпляри тритонки ЗІС-5. Розділ бронетехніки на виставці відкривали два бронеавтомобілі БА-6. 64, виготовлені на вузлах і агрегатах джипа ГАЗ-67Б. Приїхала і легендарна М-ка ГАЗ-М1. З глузду з'їхати можна. Австрійці задумали розігнати авто до 1600 км на годину. Команда OC Inviden має намір побити світовий рекорд наземної швидкості. На сьогодні офіційний рекорд швидкості складає 1227,9 км на годину. Він був встановлений ще в 1997 році британським пілотом Енді Гріном, який управляв реактивним автомобілем Trust SSC. Останнім часом в засобах масової інформації з'явилися повідомлення про плани англійця перевершити власний рекорд на новому боліді Bluehound SSC. Однак його намір випередити австрійців на чолі з 62-річним Роско Макглашем на ракетомобілі OC Invader 5R. Засоби масової інформації повідомляють, що 5R – могутніший за свого суперника Bluehound SSC і здатний розігнатися майже в три рази швидше. Макглаш і його команда стверджують, що завдяки силовій установці OC Invader 5R буде потрібно всього 20 секунд, щоб подолати позначку в 1000 миль на годину. Для порівняння, Bluehound SSC, щоб досягти цієї швидкості, знадобиться, за попередніми даними, 55 секунд. Ракетомобіль австрійців обійшовся у більше ніж 4 мільйона доларів. Це метонна конструкція із чотирма реактивними двигунами, які харчуються газом, отриманим із біосировини. Для того, щоб поставити офіційний світовий рекорд, автомобіль повинен досягти максимальної швидкості двічі протягом однієї години. За результатами двох заїздів виводиться середня швидкість, яка і вказується як рекордна. Якщо все піде за планом, Роско Макглаш сподівається почати тестування OC Invader 5R в наступному році, а в 2014-му спробує встановити новий рекорд. Thank you.
водіям на підпитку ставитимуть тавро. Таке покарання для п'яних автомобілістів пропонують ввести у сусідній Росії. Більше 30 ідей щодо викорінення пияцтва на дорогах висловили депутати Російської Держдуми. Зокрема, запропонували ставити тавро, літеру «П» на руку нетверезого водія, яке означає банальне «п'яниця». А також спецмітку на номерні знаки, штампу паспорт, а також робити дірку у правах, передають російські ЗМІ. Тавро на руці цього ж ніхто не побачить. Треба око виколоти, а краще два, висловили думку деякі політики. Вони занепокоєні, що ні заходи поліції, ні рішення судів ситуації не змінять. З п'яницями повинні боротися самі громадяни. Німецька підтримка українських інтелектуалів. Шестеро студентів-машинобудівників Черкаського державного технологічного університету отримали запрошення на відомому концерні Volkswagen у Гановері. Цьому сприяв нещодавно відкритий у Виші україно-німецький центр. Його засновники, німецьке подружжя Фіндлерів, зобов'язалися підтримувати обдарованих українців, сприяти інтелектуальному обміну між двома народами, їхньому зближенню. Пані Фіндлер, колишня викладачка Черкаського університету, переконана, набуті знання допоможуть сьогоднішнім студентам у подальшому вивести на належний рівень науку та економіку країни. Помогать умным, интеллектуальным людям – это не менее важно, чтобы не было выхолащивания страны интеллектуала, чтобы Украина поднялась. Мне бы очень хотелось, чтобы они научились, так как передовые технологии существуют и работают, сделать это все в Украине. Автомобіль, будинок на колесах – тут повинно бути все для комфорту людини. Саме під таким гаслом щороку проводять змагання з автозвуку та тюнінгу у Черкаському політехнічному технікумі. Соревнования приурочены Дню автомобиліста. Это уже стало традицией, наверное, уже четвертый год подряд. Черкасский политехнический техникум приглашает нас поучаствовать в этом движении. Особливої уваги слід приділити молоді та її захопленням. Переконує Віталій Решетняк, суддя змагань. Авто – це річ, на якій можна не лише їздити. Завдяки ній можна розвивати фантазію. Якщо підійти творчо, можна будь-який автомобіль перетворити на об'єкт заздрощів однолітків. Це то средство, в якому можна виразити свої молодіжні амбіції. І молоде покоління якби розукрашує, заряджає автомашини. Це те, що можна показати всім, на що ти способен. Автори найцікавішого тюнінгу та найбільш якісного автозвуку отримали визнання однодумців та винагороди за винахідливість. На аукціоні у Флориді був встановлений рекорд вартості автомобілів Porsche. Анонімний покупець виклав 4,5 мільйони за гоночну модель Porsche 917 Can-Am Spyder 73-го року. Всього було випущено лише 4 подібних автомобіля, які на той час вважалися еталоном потужності та швидкості. Його максимальна швидкість складала 385 км на годину, а до позначки в 100 км на годину автомобіль розганявся за 1,9 секунди. Всього на аукціоні було продано 17 автомобілів марки Porsche, за які в загальній складності виклали близько 36 мільйонів доларів. Другим за вартістю став Porsche 55-го року випуску, за який заплатили 3,5 мільйона. А на третьому місці розмістився Porsche 911 Carrera RSR Turbo 74-го року випуску. Троє німців розробили приголомшливий дизайн для одного з найбільш легендарних авто – Mercedes 300 SLR. Для втілення своєї ідеї дизайнери використали тисячі металевих деталей і витратили більше 7 місяців роботи. Троє друзів стверджують, що вони можуть воскресити будь-який автомобіль з металобрухту. Проте визнають, цей проект був складним. Особливо багато сил пішло на створення двигуна автомобіля, ідентичного оригінальному. Mercedes 300 SLR – це найшвидший автомобіль 55-го року. Компанія вирішила, що це занадто небезпечний вид транспорту для звичайного споживача і зняла машину з виробництва. Сьогодні залишилося тільки два – прототипи легендарної машини, обидва з яких знаходяться в музеї Mercedes в Німеччині.
На Кубі дозволили продавати і купувати автомобілі вперше з 59-го. Лише минулого року у вересні в офіційній пресі опублікований указ, в якому говориться, що право продавати і купувати автомобілі без узгодження з будь-якими організаціями мають як кубинці, так і іноземні громадяни. Раніше подібні операції проводилися на чорному ринку. Нові норми дозволили іноземцям та кубинцям, які мають дозвіл уряду імпортувати автомобілі, в той час як всі інші, як і раніше, обмежені тим, що вже є на острові. Також тепер кубинцям дозволено виїжджати з острова для продажу своїх автомобілів або передавати їх членам сім'ї. Згідно з документом, іноземці, які тимчасово проживають на Кубі, можуть придбати максимум 2 машини. Раніше купувати і продавати можна було тільки автівки, які вже перебували на Кубі до революції 59-го року. З цієї причини в країні так багато автомобілів 50-х років, переважно американського виробництва. Також там багато машин, зроблених у СРСР. Тепер сучасну машину кубинцю купити можна. Складність, однак, полягає в тому, що середня зарплата на Кубі складає близько $20 на місяць. Це хороший закон, але я навіть велосипед купити не можу, сказав продавець арахісу, який не захотів повідомити своє ім'я. А на сьогодні це все, що ми встигаємо розказати і показати. Зустрінемося через тиждень, а весь цей час не забувайте. Без машини, як без рук, подивися «Автодруг».